Всім привіт! Перед вами набір столових приборів 4 в 1 фірми Кемпінг. Даний набір поставляється в блістер-боксі, надійно запаяному. Ну, я вже його розпаковував. Ззаді ми бачимо інформацію про сам набір. Матеріал прибору — нержавіюча сталь, матеріал чохла — поліестер 210D, ніж розміри 18,5 на 2,5 см, виделка 18,5 на 2,5 см, ложка 19 на 4,4 см, відкривачка 15,3 на 2,2 см. Колір сріблястий, вага 200 грам. Так, в комплект входять чохол, ніж, виделка, ложка, відкривачка. Чохол. Якість пошиття досить хороша. Сам він на ліпучку. Ліпучка не є дуже якісною. Але, на мою думку, тут краще її не треба. Сам набір є складений ось таким чином. Нічого тут не вилітає. Все надійно тримається. Ціна даного набору в Україні орієнтовно $12. Річ. Грошей, мені здається, коштує. І так, ложка, виделка, ніж і відкривачка, яка сама служить корпусом для фіксації всіх остальних приборів. І так, орієнтовна вага по окрему. Відкривачка 62 грами, ложка 55 грам, виделка 36 грам, 37, і ніж 45 грам. В даному наборі особисто мене задовольняє все. Хоча, на мою думку, сам набір можна було зробити чуть-чуть меншим. Наразі все. Дякую за увагу.